Україна. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. 201-й день війни. І про головні події на цю годину дивіться далі у випуску. Більш ніж 300 тисяч переселенців, понад 70 релокованих підприємств, практично 9 тисяч народжених немовлят. Такими є 200 днів війни на Дніпропетровщині. Без масових гулянь та по-воєнному, як Дніпро відсвяткував свій день народження. Облити Путіна водою, сплести маскувальну сітку або почухати кума легендарного пса-патрона. У Дніпрі пройшов благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. І про це та інше більш детально. Російські окупанти тероризують Дніпропетровщину, ніяк не можуть прийняти свою поразку. Після успіху українських військових на Харківському напрямку ворог активізувався з обстрілами. Наші воїни неба збивають майже всі ракети. Однак у ніч із суботи на неділю одна таки поцілила в середмістя Дніпра. Такий подарунок окупанти зробили до Дня міста. Детальніше про ситуацію станом на зараз у наступному сюжеті. Якщо б тут хтось ночував, то, скоріше всього, він би умер. Ну, посмотрите, стекла прям вылетели, стекла из окна и прямо кровать. 39-річний Микита дивом уцілів. Його будинок якраз навпроти місця прильоту російського «Іскандеру». Тут має дві квартири. Цієї ночі спав у тій, вікна якої виходять у двір. Це його і врятувало. Я проснувся від взриву, звісно. У мене там вилетіли теж вікна, але там не так. Там балконна двір така небольша. Вот, она улетела, и там больше повезло. И сторона в ту сторону, здесь вот прямо от взрыва, как раз окна на взрыв, грубо говоря, видим эпицентр взрыва. Це середмістя Дніпра. 11 вересня вночі десь о 2-й тут був ворожий приліт. Він зруйнував десятки будинків і ледь не забрав життя літнього чоловіка. Він зараз у вкрай тяжкому стані, кажуть медики. У нього важкі травми черевної порожнини, ураження кишківника в декількох місцях. Множинні осколкові поранення всього тулуба. Він був прооперований одразу після оперативного втручання госпіталізований до реанімаційного відділення. Це була тривала операція, декілька годин, дві бригади хірургів працювали, бригада анестезіологів. Стан пацієнта, на жаль, дуже важкий. Катерина тієї ночі спала у віддаленій частині квартири. Жінка приїхала до Дніпра зі Слов'янська, і зйомна квартира якраз біля місця прильоту. Ховалася, бігла від війни, настигла мене вона тут, був сильний удар, посипалось все. Я думала, і дах поїде кудись, і впаде на мене, ну просто жахіття було, дуже страшно. Нічний ракетний удар пошкодив майже півсотні житлових будинків. Ураження, кажуть комунальники, типові – деформована покрівля та вибиті вікна. Однак, якщо раніше шибки вилітали лише старі, дерев'яні, то цього разу не витримали й металопластикові. Ми не тільки обслідуємо, ми одразу проводимо заміри, значить, тому що у кожного вікна різні, дома теж різні. Здесь і стара постройка, ще дореволюційна, плюс нові дома. Тому робимо одразу заміри, заказуємо на фірму і після цього будемо, як тільки зготовлять ці вікна, будемо встановлювати ці вікна жителям. Наразі комунальники продовжують ліквідовувати наслідки ворожого обстрілу. Затягують вікна плівкою, а також перевіряють дахи та димові вентиляційні канали. Однак це лише наслідки одного недільного прильоту. Днем раніше ще одна ракета влучила в об'єкти промислової інфраструктури. Дуже радий, що ніхто не постраждав, що всі цілі здорові – то єдина емоція. Друга емоція – на жаль, скільки років ми будували усією родиною це підприємство. І що воно нелюді оти зробили, ви бачите. Тому це друга емоція. А третя емоція, що ми руки опускати не будемо, і треба будувати, треба жити. Ну, а що робити? Ще попереду багато років, так що я думаю, що все буде добре. Ворожа залізяка понівечила цехи, склади та обладнання. Однак люди цілі. Юрій каже, опускати руки не збирається. Вже думає над тим, як відновити підприємство. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Надвечір 11 вересня окупанти обстріляли критичну інфраструктуру України. Через це в різних регіонах виникли проблеми з електропостачанням. З 12 ракет наші оборонці неба збили 9. 7 з них – на Дніпропетровщину. За повідомленням повітряного командування «Схід», знищили 2 ворожі калібра та 5 ракет типу Х-101. Ще 2 ракети знищили над Полтавщиною.
На Дніпропетровщині з обстрілами минула і ніч з 11 на 12 вересня. Російська орда вгатила по двох районах області – Нікопольському та Криворізькому. Ворог бив з ураганів, градів та важкої артилерії. Нікопольський район накрили тричі. Поцілили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Внаслідок обстрілу пошкоджені приватні будинки, ліцеї та електромережі. У Криворізькому районі під прицілом опинилась Зеленодольська громада. По ній російська армія гатила з реактивних систем залпового вогню «Ураган», внаслідок чого понівечені житлові будинки та газовід. Наразі продовжується обстеження території. 200 днів, як життя українців розділилося на до та після. 200 днів, як Україна мужньо виборює свою свободу. 200 днів, як російська орда розпочала повномасштабну війну. Як ці неповні 7 місяців війни живе Дніпропетровщина, дивіться далі. Сьогодні 24-й день війни. Кілька днів підряд ми утро починаємо з сирен. Прилетіло декілька касетних ракет з системи «Смерч». Зруйнований один із інфраструктурних об'єктів, де є також один постраждалий, і сталася пожежа. Ворожі ракетні атаки, обстріли з важкої артилерії та забороненими касетними боєприпасами. 200 днів, як Дніпропетровщина живе попри російський терор. Я взагалі з кроваті вскочила. І не знаю, куди біжати. За цей час найбільше від ворога страждають три райони області – Нікопольський, Криворізький та Синельниківський. От ідуть таке жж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 
думав, що в мене в квартирі. Син тут в коридорі лежав. І коли ракета впала, він встиг мене витягнути. А його вже ні. Його вже все присипало. Росіяни прицільно б'ють по цивільних – будинках, школах, дитсадках, лікарнях. Нищать і руйнують все те, що ми будували роками. Повністю зруйновані більше, ніж півсотні будинків. Також маємо пошкодження 2000 приватних осель та багатоповерхівок. Люди вибирались з-під завалів. Були люди, які не вибрались там і залишились. Там загинули, так? Майже 7 місяців війни Дніпропетровщина тримає гуманітарний фронт. До нашої області переїхали 74 підприємства з гарячих точок. Були думки, що це мій ресурс, що я можу підтримати не лише себе, але й інших. За час Великої війни наш регіон прихистив майже 320 тисяч тих, у кого росіяни забрали дах над головою. Себе чувствуються з безпеки, тоді бабашок. Без перестанку, навіть під обстрілами, не покладаючи рук, працювали наші аграрії, аби область була з хлібом. Комбайнери не припиняли жнивувати, навіть коли колеса техніки натрапили на снаряди. Я її обкосив по кругу, вибрали куски металу. Ось, смотрите, був прильот. Іспортила нам поле. Російська орда на наше колосся кидала із заборонені касетні боєприпаси. Це усе залишки від касетних шнурків, які детонірують, коли відривається шнурок, вона детонірує. Це їх тут у нас колекція. Та попри все, наші аграрії зібрали врожай – майже 2,5 мільйона тонн зерна. А ще бізнес нашого регіону, волонтери та просто небайдужі годували тих, у кого російська армія забрала все. Другий раз за гуманітарочкою і покушати якраз. От я стою в очереді, да, 18-та, і якраз перекушу. Ну, спасибо большое-большое, Дніпро. Так, ми боїмося тривог і досі. Звук сирени мені зараз. Страшнее, чем я его слышала вначале. Ну, чтоб в домах, где живут безвинные люди, где детки, где чьи-то жизни, это ужас. Та ми не злякались у перші дні, а навпаки, згуртувались в єдиний тил. Ми колотили бандеросмузі. Оце ми маємо готовий продукт. Тут ми бачимо з вами напівфабрикат. Ми плетемо маскувальні сітки, аби приховати позиції наших захисників. Я знаю, що комусь воно допоможе, хтось буде живий. Ми розвінчуємо російські фейки і віримо ЗСУ. Коли закінчилась війна, Путіна у місті з його компанією, зі Скабєєвими, Шойгу, з Патрушевими, в клітки возили по всій Україні
как Пугачева и Емельяна возили по всей России. Чтоб не кормили, не мыли, чтоб он сидел, как дикий зверь, и пусть смотрит, и пусть люди ему плюют в лицо. Вот это мне хочется. Навіть попри війну життя триває. На Дніпропетровщині під обстрілами народилися 8700 маленьких українців. У вас три мальчика в руках, а там є дівчинка, може, затерялась? Ні, говорить, у вас 100% три мальчика. 200 днів, як життя перемагає смерть, а світло – морок. 200 днів, як ми крок за кроком впевнено йдемо до своєї перемоги. Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Ласкаво просимо до пекла. В Укрпошті надихнулися контрнаступом ЗСУ і випускають перший маркований конверт воєнного часу. На ньому зображений Путін, якого за плече хапає український військовий. А знизу – напис та полум'я. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив директор Укрпошти Ігор Смілянський. І додав, що за цей дизайн проголосували понад 200 тисяч українців. На конверті і нова марка «Тризуб», як наш символ, на який орки реагують, як вампіри на часник. Планів про нові марки та мерчі на Укрпошті багато. Про точну дату запуску продажу креативного конверту на офіційному сайті компанії оператора поштового зв'язку. Зрадницю у Дніпрі накрили контррозвідники СБУ. 62-річна жінка працювала на підприємстві ракетно-космічної галузі. Запроданка передавала ворогу інформацію про новітні українські розробки у воєнній сфері та стан реалізації держоборонних замовлень. До того ж, вона коригувала ракетні обстріли по Дніпру та звітувала ворогу про відомі її позиції ЗСУ у місті. На співпрацю з окупантами жінка погодилась через свої проросійські погляди. Вона чекала приходу руського міра і всіляко демонструвала свою позицію в соцмережах. Задокументовано, колаборантка передавала інформацію ворожим спецслужбам із червня 2022 року. Її чоловік і син також працюють на даному підприємстві та задіяні в розробці і модернізації озброєння та ракетної техніки. Її контактною особою був кадровий співробітник ФСБ РФ, який використав проросійські погляди шпигунки для її вербування. Під час санкціонованих обшуків співробітники СБУ вилучили засоби комунікації і комп'ютерну техніку, які використовувалися для протиправної діяльності. Наразі слідчі СБУ повідомили ворожій поплічниці про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України, а це – державна зрада. Судом планується обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Попри обмеження на вилов раків, на Дніпропетровщині недобросовісні реалізатори продовжують збувати товар. Їх виявляє рибоохоронний патруль під час рейдів. Нещодавно викрили незаконних рибалок, які ловили раків. У реалізаторів вилучили 1860 раків вагою понад 90 кілограм. На винних склали 5 протоколів про адміністративні правопорушення. Матеріали справи готують передати до суду. Про це повідомила директорка Департаменту екології та природних ресурсів обласної військової адміністрації Ірина Понікарова. Нагадаємо, з 20 серпня до 30 вересня в області заборонений вилов раків. Це необхідно для збереження їхньої популяції під час линьки. Якщо ви стали свідками незаконного вилову або продажу раків, повідомляйте за номером 096 400 0250. Дніпропетровщина у лідерах зі збору врожаю ранніх зернових. 2 мільйони 200 тисяч тонн зібрали аграрії цьогоріч. Вродив і ріпак, кажуть фермери. Водночас на Дніпропетровщині розпочалась осіння посівна кампанія. Зараз вже засадили 70% озимого ріпаку. Потім старт посівної зернових культур – пшениці та ячменю. За показниками врожайності ріпаку – наша область на другому місці в Україні. Ріпак добре експортується, кажуть аграрії. Саме з цієї культури виготовляють технічну олію. Ми зібрали 343 тисячі тонн ріпаку, і, в принципі, це перший результат по всім областям України. Ніхто стільки ріпаку не зібрав увалу, стільки ми. І також я хотів би сказати, що ми зібрали доволі таки непоганий врожай і ранньої зернової групи, і опинились на другому місці по цьому показнику. Ми зібрали понад 2 мільйони 200 тонн. Майже
Майже 1,5 мільйона гривень зібрали засновники однієї з кав'ярень Дніпра. Волонтери тестали з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку допомагали їжею та теплими речами військовим. Потім додалася гуманітарка в гарячі міста України та евакуація тварин. Згодом долучилися і до потреб лікарень міста та блокпостів, шилорозвантажувачі та балаклави. Допомагали переселенцям. Не відмовляють нікому, кажуть волонтери, а гроші збирають всім миром завдяки добрій репутації. Люди їм довіряють. Ми постійно знімали, все показували, підраховували, тобто все було прозоро максимально. І да, довіра людей дуже допомагала, особливо це друзі за кордоном в нас є. А IT-сфера дуже сильно нас підтримує. Дякую їм. І з Німеччини, з Америки люди роблять постійно з Італії перераховування. І так поступово, як сніжником, все так накопичилось. Волонтери переконані, ця війна – справа не лише військових та держави. Тут має діяти кожний. І своїм прикладом власники кавово-квіткового простору Ірина та Денис мотивують інших допомагати захисникам нищити рашистів, а переселенцям пережити ці скрутні часи. Наразі в нас відкрито збір на реанімобіль для парамедиків. Це авто для евакуації насамперед і для швидкої медичної допомоги. Сума збору 3 тисячі євро, наразі зібрано 44 тисячі гривень. Дуже дякую нашим ЗСУ, нашим бійцям, нашим лікарям, волонтерам, всім людям. Це наша спільна війна і буде наша спільна перемога. Скромно, проте з душею. У Дніпрі відгуляли день народження міста. І хоча війна внесла корективи та не дала набрати тих масштабів гулянь, до яких вже звикли дніпряни, проте не обійшлося без традиційних розваг. Майстри представляли свою творчість, бажаючи позбувалися стресу, розбивали тарілки. А українські артисти співали у метро. І це ще не все. Про День міста Дніпра у новому форматі – далі. День тільки-но розпочався, а на іменинника вже чекали сюрпризи. На центральній площі Дніпра зібралися майстри та початківці, аби своєю творчістю привітати місто черговим днем народження. Понад півсотні майстрів у середмісті створювали шедеври. Проте малювали не на папері, а на протитанкових їжаках. Металеві конструкції привезли з різних районів. Тепер кожен реквізит війни уквітчений петриківським розписом та трафаретними малюнками. Тим ми змальовували їжак у патріотично-символічних орнаментах. Також ми зображили котика, якого знайшли на острові Зміїний. Також ми зобразили, як потонув корабель «Москва». Для мене дуже важливо підтримувати нашу країну, наших людей ментально, щоб вони знали, що їх підтримують, що хтось завжди буде на їхньому боці. Ось так і з кожним рухом пензля брутальні та похмурі їжаки перетворювалися на яскраві та патріотичні. Втілити святковий задум не завадили ані погода, ані тривоги. Сьогодні у нас на площі Героїв Майдану такий собі флешмоб. І хочу сказати, що попри вій сирен, попри постійні ракетні обстріли, життя триває. І це дуже символічно, що зараз не тільки діти, а й дорослі розписують їжаки петриківською розписью, а також розписью інших регіонів України. Що ми будемо робити з їжаками? 6 з них ми продамо на аукціоні для нужд ЗСУ, а інші, я думаю, що ми розташуємо в нашому музеї історії міста. Також дніпряни мали змогу загадати бажання або ж позбутися стресу. У цьому їм допомагав посуд. Точніше, те, що від нього лишалося. Розбили на щастя, а в такий день йому точно судилося бути. Вже традиційно в День міста дніпряни пишуть на тарілках свої найзаповітніші мрії. Або ж те, з чим хотілося попрощатися назавжди. Аби все точно здійснилося, чим дуже запускають тарілки в ціль. Зі всієї люті кидала тарілку в ворога. Я думаю, ми уявляли зараз схожі образи. Тому саме в цю неприємну людину я і кидала тарілку. Цьогоріч захід ми з думок безпекових вирішили перенести на територію палацу дітей та юнацтва, бо воно оснащено укриттям, щоб наші учасники та заходу були в безпеці від проведення заходу до
укриття всього там декілька кроків, тому якщо будуть виникати якісь ситуації та надзвичайні, всі зможуть бути під захистом. На щастя, укриття не знадобилося, хоча у приміщення все ж таки довелося зайти. Причина приємна. Свій день народження святкувало не лише Дніпро, а й молода та щаслива родина. Побратися вирішили саме цього дня. А я дуже люблю свято День міста. Це для мене найулюбленіше свято у році. Я думаю, що одружитися у День міста – це подвійне свято. І зробити це все в один день красиво в українському сучасному центрі культури з українськими традиціями. Родзинку дня народження Дніпра став святковий концерт. Відомі українські артисти виконали пісні прямо в метрополітені. Ми приймаємо нові реалії і повинні робити все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Навіть виступи в метро – це є хороша ініціатива для того, щоб зібрати людей разом, трошки відволіктись від того, що відбувається там, на горі. Під час виступу не тільки насолоджувалися піснями, а й збирали кошти на швидкі для захисників. Задонатити можна було прямо під час концерту, скориставшись QR-кодом. Таким чином люди святкували день народження Дніпра з користю. Дар'я Пшениш, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Сплести сітку, одягнути бронежилет або облити Путіна водою. У Дніпрі до Дня міста організували благодійний ярмарок. Виручені кошти на підтримку ЗСУ. У планах пошити 1000 комплектів зимової військової форми. Це вже другий доброчинний продаж від координаційного штабу волонтерів Дніпра. Чим торгували та що було у розважальній програмі, дізнавалася наша Анастасія Вільхова. Приміряти радянські каски та за стандартами НАТО. Шлем чуть-чуть голов, тяжеловато, а так, в принципі, хорошо. Пощупати стріляні бронепластини та натягнути на себе бронік. Оцей, це оці пліти комплектуємо. Оцей, ось ці. Він важить десь 12 кілограмів. Кожна партія перевіряється, ось, обов'язково все перевіряють. Отакої, яка товщина метала, як воно все рветься. Одне з підприємств Дніпра до Дня міста дало можливість цивільним відчути себе в ролі військових. За донат ми даємо приміряти каску і бронік, щоб наші люди відчули, як себе відчувають наші військові, яку вагу вони на собі носять. Це 12 кілограмів. Це десь кілограма півтора, так? Це автомат ще, розгрузка і все інше. Їм дуже важко. Зараз ще й холодно. Зануритись у волонтерську діяльність можна було за плетінням сіток. Зацікавив інтерактив і дітей. А це кум патрончика – Пол. 4-річний Джек Рассел теж на волонтерському фронті. Та сьогодні він – зірка. За благодійний внесок з ним можна навіть сфотографуватися на пам'ять. Він волонтер. Він волонтерить разом зі мною в штабі допомоги тваринам. Ми видаємо корм тваринам, ми допомагаємо прилаштувати тваринові сім'ї. Ми їздимо по притулках, годуємо тваринок там, розвозимо м'ясні продукти. Ще евакуємо тварин, але Пол з нами не їздить, на жаль. Ну, його шкода. На ярмарку можна було спробувати і маріупольські солодощі. Оксана – кондитерка. У рідному місті вона виготовляла зефір, льодяники та капкейки. Спочатку війни вже було не до солодкого. Ба більше, ворожа ракета пошкодила знаряддя праці. Наприкінці травня Оксана евакуювалася до Дніпра. Тепер тут солодощі готують для військових та переселенців. Роблю солодощі для хлопців або на передову, або до госпіталю, залежить від ситуації. Раз на 2 тижні, на 3 тижні. Готуємо також для шелтеру. Для переселенців було б натхнення та любов. Насправді це не важко. Головне – це робити з любов'ю. А ще на ярмарку пропонували жбурнути в Путіна контрацептиви з водою. Така забавка сподобалась городянам та гостям міста чи не найбільше. Координаційний штаб волонтерів Дніпра та благодійний. Можливо, хтось не хоче це робити на публіці, але у душі вони все це роблять.
кожен день. Це вже другий такий благодійний ярмарок. Минулого разу волонтерам вдалося зібрати понад 33 тисячі гривень. Виручені кошти витратили на пошиття літньої форми для військових. Це класний спосіб прийти, прогулятися, взяти з собою родину, дитину, просто надихнутися краєвидами нашого міста та ще щось задонатити для наших військових. Тобто ви купуєте, а ми ці гроші витрачаємо на зимову форму. Цього разу на форму для бійців виручили майже 43 тисячі гривень. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Набирайте пляшки та каструлі. У вівторок, 13 вересня, у Дніпрі планується масштабне відключення води на центральних вулицях. Перелік адрес дивіться на сайті Відкритого. Води не буде майже день – з 1 до 23. Дніпроводоканал повідомляє – відновлять водопостачання вже у середу, 14 вересня, о 10. Українці підкорюють і спортивні олімпи. Наша землячка, дніпрянка Ольга Тихорська, виграла бронзу на полі ж U19 Open серед бадмінтоністів молодше 19 років. Вихованка спортшколи Олімпійського резерву імені Вавілова стала призеркою змагань в одиночній категорії. Змагання проходили у Польщі з 8 по 10 вересня. Звання переможця виборювали понад 80 спортсменів. У той же час золото та два срібла здобув дніпрянин Данило Фільченко і став чемпіоном Європи у стрибках з трампліну на водних лижах з результатом 67,7 метрів. Чемпіонат пройшов в італійському місті Речето, який, якби не війна, мав би приймати влітку Дніпро. Від України в змаганнях брали участь 11-річний дніпрянин Михайло Михаліченко та 23-річний Данило Фільченко. Разом вони посіли сьоме місце в командному заліку серед 18 команд. Нагадаємо, для Данила це вже друге європейське золото, другий рік поспіль серед найсильніших у цьому виді спорту. Пишаємося нашими спортсменами. На цьому в мене все. Відразу після випуску новин про погоду. Більше читайте на нашому сайті, сюжети переглядайте на YouTube. Коли закінчуються сили, згадайте, за що ми боремось. Україна, ти сильна та непереможна. Слава тобі!